Сьогодні готую смачний та ніжний салат, який підійде на святковий стіл. Або на кожен день, багато часу для приготування не треба. А якщо заправити його йогуртом, то буде ще й дієтичний. А які салати любите ви, пишіть в коментарі. Будемо готувати разом. Відварила курячі четвертинки в підсоленій воді. Як на мене, вони найкраще підходять для цього салату. Після охолодження знімаю шкіру та відділяю від кісток. І нарізаю невеликими шматочками. Далі дрібно ріжу цибулю. Детальний рецепт в описі під відео. Та нарізаю свіжі огірки, також маленькими кубиками. Тепер ріжу відварені курячі яйця. Подрібнюю свіжий кріп або можна взяти ту зелень, яка вам більше подобається. Ну а для мене найкраще це саме кріп. Додаю зелений горошок і видавлюю часник. А ще сіль і чорний мелений перець за бажанням. Заправляю майонезом або можна замінити йогуртом. Все добре перемішую. Це мій найулюбленіший етап. Ну ось і все, смачний салат готовий. Всім приємного!